колишнього президента Єгипту Мухамеда Мурсі засудили до 20 років позбавлення волі. Такий же термін дали ще 12 лідерам озброєної організації «Брати мусульмани». Це вирок у справі про загибель людей біля президентського палацу у грудні 2012 року. Там влаштували мітинг антиісламістські сили, вимагаючи скасувати референдум щодо нової конституції країни. На них напали прихильники братів мусульман. Тоді загинули щонайменше 10 демонстрантів. Мурсі обвинувачували у підбурюванні до вбивства протестувальників. Також відсторонений президент – фігурант у справах про шпіонаж та державну зраду і про масову втечу членів братів мусульман з в'язниць під час революції 2011 року. Вирок у цих справах оголосять 16 травня.